Змагання розпочалися вправою розвезення вантажів, в якій взяли участь 5 екіпажів пілотів. Для цього їм потрібно було пронести через ворота причеплений до гвинтокрила вантаж і поспіль опустити його у 3 діжки з водою. Судді оцінюють роботу за часом виконання та чистотою польоту. Чотири роки я знаходжусь у вертольотному загоні авіакомпанії «Мотор Січ», і всі 4 роки ми займаємося вертольотним спортом. У мене батько льотчик, і по його слідам я пішов у авіацію. Ми готувались до змагань, у нас були тренування старанні, настрій позитивний. Думаємо, якщо не перше, то хоча б не останнє місце займемо. Випускниця Кременчуцького льотного коледжу Національного авіаційного університету, 29-річна командир повітряного судна «Мі-2» Аліна Бобінська, є учасницею команди «Мотор-2». Дівчина розповідає, закохалася в небо з дитинства, адже часто літала з батьками на вертольоті. На успішне виконання завдання впливає і фізична підготовка пілотів, і погодні умови, каже дівчина. Сьогодні достатньо щільний вітер. Впливає і, наприклад, з якою швидкістю ти підлітаєш, вітер може здувати. Якщо ти підлетів і вчасно не потрапив у діжку, то потім починаються колові рухи і дуже складно потрапити. Максимальний вітер на вправу – 7,7 метрів за секунду. На даний момент, коли літала, було 5-6 метрів. Це достатньо щільний вітер і втримувати вертоліт достатньо складно. За виконання цього завдання можна набрати максимум 300 балів, каже заступниця головного судді Любов Приходько. На цю вправу дається 45 секунд. Якщо від 45 секунд до 60 секунд – штраф 10 секунд – 1 бал. Це перше змагання, яке ми у повній формі проводимо дуже якісно. Звичайно, клубні змагання у нас відбувалися заліковими польотами. Мені здається, що пілоти так скучили за польотами, і сьогодні вони просто дуже хвилювалися. Вони на тренуваннях частіше, краще літають, швидше. Необхідно частіше брати участь у змаганнях, тому що техніка пілотування і самодисципліна перемагає той, у кого сильніший дух, воля до перемоги. За результатами у вправі розвезення вантажів перше місце посів екіпаж номер 5 у складі пілотів Миколи Дерегуса та Дмитра Шиверського. Дар'я Пасічник, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.